дня чи вечора? 7 привіт, друзі. Національна команда України збирається на новий збір. Це вже жовтневий збір нашого відбору на Євро. Традиційно збираємося на вокзалі у Києві. Приїхали київські динамівці, їдемо до Перемишля, звідти до Жешова, і Жешова полетимо вже до Праги. Накрапає дощ, ми вже у Перемишлі, якраз прибуваємо на вокзал, ну ще трішечки треба почекати, поки паспортний контроль. І вже продовжується наша дорога шляхами Європейської спілки до місця призначення Праги. Сашко, ну що ж, почалась наша дорога, поки приїхали потягом, зараз чекаємо літак. Ну, звичайно, рано виїхали, в автобусі ще не виспалися, ще в автобусі їхали, ну, але такі зараз реалії. Треба перетерпіти цей шлях. Так, це заключний залишається, заключний відрізок до Праги, всього трішечки. Ну, звісно, ми ж розуміємо, яка ситуація, як ми добираємось, тому тут ніяких питань нема, і всі професіонали розуміємо, що нам треба робити. Приїдемо, будемо сьогодні відпочивати і потренуємось, і потім знову відпочивати, тому будемо приділяти багато часу на відновлення. Ось так, Прага, гарне місто. Які в тебе спогади про Прагу з попередніх ігор? Щось згадується? Були в тебе ігри у Празі? Я був у Празі, саме у Празі, але це було дуже давно. Я ще там у юнацькій збірні начебто ми грали і їздили. Бачив Прагу, запам'яталась Прага, що дуже гарне місто. Ці мости оці в них, і там навіть фільми знімали, якщо не старі, пам'ятаю, тому ну, дуже гарне місто, знаю, що воно таке історичне і дуже красиве. Тому. На якому стадіоні грали, не пам'ятаєш тоді? Не пам'ятаю, точно не пам'ятаю, бо це було дуже юнацька, давно. Років 10, це, може, ні, більше, 15 десь. Там є, ми десь 15-16 років грали. Ну, цього разу це наша домашня арена. Будемо грати з македонцями. Македонці непроста команда, так запам'яталися ще з попередньої гри. Так. І взагалі, незважаючи на те, що граємо не з фаворитами, але дві складні гри у нас попереду. Та зараз подивитись, що майже всі команди вирівнюються. Ну, звісно, є там топ-5 команд. Приблизно до них, то команди підтягуються, але ті команди, які були там внизу, там, серед європейських країн, то вони зараз всі підтягуються, і навіть ті маленькі команди, там от Ліхтенштейн, там Люксембург, Мальта, та ж, вони всі підтягуються, багато футболістів їдуть і грають в Європі, і тому в них і рівень росте. Тому з усіма командами буде складно, і треба на кожну гру підходити як на останню. У нас така турнірна ситуація, що змушує нас забирати максимум для того, щоб зберегти собі ще шанс поборотися за друге місце. Звісно.
Так, бо все, ну, все залежить буде від кожної гри. Не можна там сказати, що дві можна виграти, потім там якісь інші результати. Ні, треба всі вигравати, щоб 100% вийти на друге місце. Це однозначно так. Ну і власне зараз різні коефіцієнти є на друге місце. Знаєш, скільки на Україну ставлять, ні? Як ти думаєш? Високі коефіцієнти порівняно з Італією. Я в такі ігри не граю, знаю, що нам не можна. Нещодавно у нас там Баранка до нас приїжджав про чесну гру, все, ну, як треба, нам розповідали. Тому я маю на увазі, як спеціаліст, знаю, що наші шанси. Може, ми і не фаворити зараз проти Італії по сісті. Не знаю, не хочеться навіть і думати, що сказати. Тому все може перевернутися в будь-який момент. І я завжди ставлю приклад і пам'ятаю, коли ми були на той чемпіонат Європи, кваліфікувалися, і коли ми були в групі з Португалією. І на нас також великі коефіцієнти були, коли що ми займемо перше місце. А ми за одну гру до кінця вже вийшли на Європу. Тому так, це було справді не забуду. Ну зараз така ситуація, наприклад, у нас в команді, що вилетіли Циганков, Ярмоленко, і ну, так, ти можеш десь це наші піднятися трішки знову в атакувальну позицію. Так, це, це наші лідери, і ну, звісно, це велика втрата для нас, тому що, що Вітя там в останніх матчах і забував, і віддавав, і Ярмоленко в останньому матчі забив, і вони пропускають. Ну, якщо буду, якщо мене побачить тренерський штаб на будь-якій позиції, і я зможу вийти в будь-який час, в будь-який момент, щоб допомогти команді. У нас велика конкуренція, навіть попри те, що є такі втрати, і Саня Зубков в дуже гарній формі може зіграти, тому і зараз ще Назік Русін приїде, тому думаю, що він може грати на правому фланзі півзахисту? Звісно, він на всіх флангах може грати. Да, він може питатися зіграти на флангах і спереду, попереду. Тому для нього немає проблем. Так що видите, одних із наших лідерів нас навпаки мобілізує і мотивує, скажімо так, ще більше, що ну, звісно, треба і за хлопців відпрацювати. Ну, звісно, то сюди ж і викликають, і приїжджають хлопці, які найбільше, найкраще на даний момент підготовлені і мають ігрову практику, які можуть допомогти команді. Тому у нас дуже сильний тренерський штаб, вони нам кожну гру розбирають, показують і наші ігри, і ігри суперників. Тому все дуже ретельно, детально ми розбираємо і все розуміємо. А на футбольному полі вже ти, тобто до матчу ти підготовуєшся на 100%, а вже на футбольному полі ти повинен бути просто сконцентрований, щоб все в тебе виходило, і тренерська установа, і своє щось там показувати, може десь імпровізувати в тій же етапі, щоб все виходило як найкраще. Ну гаразд, продуктивного нам збору. Починаємо. Так, так. Їдемо до Праги. Так. Прилетіли до столиці Чехії, Праги. Зараз висаджуємося. І вже все, перший день збору в процесі. Підготовка вже ось-ось розпочнеться. Ваш старый. А, уже.
Ось врешті-решт ви вже і у Празі. Дорога зайняла. Бущан, скільки дорога зайняла? Скажи час. Скільки час? Георгій завжди в нас хронометрист. Хронометрист Бущан зараз кричать. 18:45. Дякую тобі, друже. 18 годин 45 хвилин. Ну, в принципі, наш стабільний, скажімо так, час на шляху від Києва до місця дислокації в Європі. Приїхала основна група із Києва, медичний адміністративний штаб 5 динамівців. Тут уже хлопці з Шахтаря вже троє приїхали. Ось. Ну і зараз будуть прибувати. Усі гравці, дехто приїде ще завтра. Сьогодні вже перше тренування. Сподіваємося, що впевнені, що буде достатня кількість гравців. Так що збори починаються, друзі. Let's go, Ukraine! Національна команда України буде готуватися ось на цій просто таки фантастичній споруді, яких не побачиш щодня, а може взагалі ніде не побачиш. Це стадіон, який носить ім'я Страховський стадіум. І свого часу він був збудований 1926 року, вважайте, фактично 100 років тому. І кількість місць тут була 220 тисяч, я не помилився, 220 тисяч, велетенська споруда. Для чого? Тому що це були ще часи комунізму, і тут проводилися що 5 років великі фестивалі молоді. І от на такій споруді, яка зберігає ось це, скажімо так, ехо, цю луну минулих подій, але водночас модернізоване і приведене до вимог сучасності, і будуть синьо-жовті готуватися до матчу із Північною Македонією. Сьогодні перше тренування, приїхали київські динамівці, приїхали гравці Донецького Шахтаря, з'їжджаються хлопці, які грають в європейських клубах потихеньку. Сьогодні неділя, що дехто грає як Зінченко. Уже завтра буде вся команда тут і буде тренування вже повним колективом, а поки що це відновлення. Але я тут вже був. Ми колись грали з U19 тренд-турнір саме на цьому полі. Саме на цьому, де ми тренувалися? Так. Скільки років за тому було? 4. Ти бачиш, які цікаві і несподівані паралелі. Ну, але зрештою, сьогодні з'їхалися хлопці, з'їхалися з різних міст, так уже вдалося. Хочемо вас привітати з класним камбеком у Лізі Чемпіонів. І зайве питати, що на збір ви приїжджаєте в гарному піднесеному настрої після такої перемоги. Дякую за привітання. Звичайно, в гарному настрої зробив таку, напевно, гру дуже видовищну. Поступаючись після рахунку 0-2 відігралися. Схожі паралелі були з матчем з Македонією, коли ми програвали 2-0 і виграли 3-2. То готуємось до матчів збірної. Ти бачиш, такий етап пішов історичних камбеків, і це класно. Це означає, що все у наших силах. Головне – працювати, і можна зробити у футболі, досягти найвищих результатів. 100%. Головне – працювати, вірити, і все буде. Ви мали кілька днів відпочинку, чи вдалося трошечки ментально переключитися? І цього разу, ну, хлопців з Шахтаря не було такої довгої дороги, як зазвичай. Чи вдалося трохи відпочити, перевести подих? Так, після гри з Антверпеном поїхали. Я зразу сюди приїхав, в Прагу. І з 5 числа вже знаходжусь тут. 3 дні було відпочинку, тому гарно провів час і відновився. Чи
він таке перше тренування, більше відновлювальне. Треба десь, ну, відчути хлопців, відчути, ну, партнерів. Що сьогодні було за тренування? Розкажи два слова. Ну, сьогодні трохи пробіглися і на техніку робили вправи. Тренувалися тільки, ну, хлопці з «Динамо», вони просто побігали, а ми хлопцями з «Шахтаря» зробили на техніку вправу і квадрат пограли, і все. Так, завтра буде більше хлопців. Готуємося до Північної Македонії. Команда дуже непроста, ми це відчули. Але маємо сподівання, що все ж таки тут у Празі буде краща галявина, ніж була там у Македонії, бо там було дуже погане поле. Ну, на поле не звертаємо уваги, але 100% сподіваємося, що тут буде більше наших вболівальників, більше підтримки. І, звичайно, ми відчуємо цю підтримку і буде набагато легше грати, ніж на виїзді. І вже після того, як ми відчули, наскільки сильна Македонія, вони зіграли нічию з Італією, дуже сильна команда, тому треба налаштовуватися вже з перших хвилин і по-іншому, не так, як в той раз. Даже упасть.